24 офіцери запасу відправили з Івано-Франківська до навчальних центрів Збройних сил України. Їхня служба триватиме 18 місяців з урахуванням терміну на навчання. Більшість – це добровольці, які закінчили військові кафедри вищих навчальних закладів Прикарпаття. Переважна більшість оцих от хлопців, які стояли в строю, ви бачите, вони дійсно різного віку, це добровольці, які багато хто з них, які, скажімо так, почули ще з інтернет-видання, почули коментарі представників Генерального штабу, Міністерства оборони України і віддзвонювалися у військові комісаріати і питали, коли буде безпосередньо призов. І, відповідно, вони були першочерговими кандидатами на проходження військової служби. Благословив свого сина на військові навчання і священник-капелан протоїрей Іван Криховецький, який нещодавно сам повернувся із зони бойових дій. Дійсно, є якийсь певний трепет, але все в руках Божих. Уповаємо на Бога і маємо надію, що усе буде добре. Бог буде з нами і Бог буде охороняти і оберігати. І я думаю, що це навіть може бути і зміна професійної орієнтації його як людини. Син військового капелана, молодший лейтенант запасу Юрій Криховецький, вирушає на військові навчання з бойовим настроєм і на майбутнє планує підписати контракт. Я сьогодні вирушаю з настроєм бойовим. На курси підвищення кваліфікації по своїй спеціальності. Контракт буду думати, думаю, що підпишу. Підтримала рішення свого сина добровільно піти служити у лавах українських збройних сил і мама одного із офіцерів запасу, пані Тетяна. Він вирішив сам, ми його не шукали, він вирішив сам піти, це було його рішення. Ми це рішення сприйняли як він вирішив, так ми його підтримуємо. Ми його підтримуємо всьому, він дорослий, він вирішує сам. Очікування, які наші, щоб був мир. І повернулися додому. Після проходження 3-місячних навчальних курсів у кількох військових академіях та інститутах України офіцери матимуть змогу підписати контракт. До слова, 20 червня в Національну академію сухопутних військ відправляться ще 18 чоловік. Олександр Букатюк, Роман Булелик, ТРК «Карпати».